зараз у Тернополі у Подолянах відбувається Рада регіонального розвитку. Проводить її прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Участь беруть майже 700 учасників. Щоб пройти на захід, потрібна акредитація. Також є певні заходи безпеки. Всі учасники мають пройти перевірку. Розпочав засідання прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Степан Кубів розповідає про економічні реформи в Україні. Ми втратили 20% економіки під час російської агресії. Ми втратили 20% і не тільки, а ми втратили фактично весь сировинний експорт у Російську Федерацію, яка зуміла зробити нам виклик. Зуміла поставити нас в незручне становище, але наша мудрість і єдність показала велику спільну роботу. Відновили співпрацю з міжнародними партнерами, про що говорив і Володимир Борисович, це і золотовалютні резерви, не буду зупинятися. Але це говорить про те, що ми стабілізували 12 кварталів, і ми чітко бачимо стратегію розвитку, економічну візію і місію в цілому нашої державної господарки. Разом з тим хотів би зупинитися на українському експорті товарів і послуг, на який зріс на 8,6%. І коли ми говоримо в цілому про суму, це 57,1 мільярда доларів. Віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон розповідає про розвиток енергетики країни, а саме альтернативні види палива. Україна має досить класні родючі ґрунти. Але за оцінками фахівців, біля 4 мільйонів гектарів – це низькородючі землі, на яких практично не економічно недоцільно ведення сільськогосподарського виробництва. При середній врожайності цих земель біля 11 мільйонів тонн енергетичних культур – це рівноцінно ми можемо замінити біля 5 мільярдів метрів кубічних природного газу. Маючи 4, то в перспективі, ефективно використовуючи наші можливості, це біля 20 мільярдів кубів природного газу. Про розвиток місцевого самоврядування на Тернопільщині говорять на прикладі Чорткова. Міський голова Володимир Шмедько розповідає про будівництво очисних споруд. Це не тільки в Чорткові такі успіхи є. Там, де працюють, там ті успіхи є. Просто сьогодні ми бачили, наприклад, великих гаїв громади, ми бачили, наприклад, Тернополя. І сьогодні приємно, що в областях є такі позитивні кейси, які демонструють на всю країну, що якщо хотіти, то можна. Я недавно зустрівся з 11-класниками всіх своїх шкіл, 6 шкіл. І я їх запитав, чи планують вони повернутися в Чортків після навчання у вишах обласних центрах чи за кордоном. На сьогодні динаміка 40% каже, так ми повернемося. Це найбільше, що хочеться. Це, щоб місто стало комфортним і місто, в якому можна себе зреалізувати. Є такі спеціальності, діти називають, де немає чорткової професії. Але я думаю, що ми мусимо так працювати, щоб такі точки росту було. Голова Великогаївської ОТГ Олег Кохман презентує розвиток своєї громади. Основне – це розвиток освіти і розвиток медицини, які зараз оцих 2 роки ми реалізовували дані проекти. Вони майже нам вже вдалося зреалізувати, тому що ми би хотіли, щоб поскоріше люди відчули, що послуга все ж таки надається як найкраще це. Ну і третій проект – це, звичайно, що ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, який ми відкрили минулого року. Четвертий рік нашої громади після того, як ми об'єдналися, ми назвали його роком культури. Хочемо підняти дійсно народні будинки, клуби і через то десь проекти, які зараз підготовлюються, це буде якраз на 2019 рік. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.